Розпочинати новий день із новинами свого міста – гарна звичка. Доброго ранку і хорошого всім дня. У студії працює Тетяна Філіпова. Отже, до основного змісту випуску. Кадрове та юридичне забезпечення об'єднаних територіальних громад обговорювали учасники семінару в Миколаєві. Організатором виступив Центр розвитку місцевого самоврядування. Цікавилися усім – від призначення на посаду до проблемних питань з оформлення майна та судових позовів. Подібні питання виникають, як розповідають фахівці, через невідповідність законодавства. Його ще треба узгоджувати. Але громадам потрібно працювати. Тож спілкування на семінарах з досвідченими фахівцями допоможе кадровикам та юристам ОТГ знайти відповіді на багато питань. На теперішній час, по-перше, є кадровий голод в громадах, оскільки деякі посади навіть юрисконсультів не заповнені в громадах. І є потреба роз'яснити окремі положення закону про службу в органах місцевого самоврядування і роз'яснити окремі норми Кодексу адміністративного судочинства. Юлія Гладка – фахівець з кадрових питань Баштанської ТГ. Громада молода, але є найбільшою в області. Потрібно оформити на керівні посади понад 20 спеціалістів у різних населених пунктах. В нас дуже молода громада і дуже молодий кадровий потенціал. Сьогодні в нових реаліях законодавства нам необхідно покращення і підвищення рівня свого самонавчання, самовдосконалення, тому що дуже багато нюансів у законодавстві, в тому числі і у зв'язку з прийняттям закону про державну службу. Роз'яснювати законодавство організатори запросили спеціалістів, які працюють в органах місцевого самоврядування та судочинстві. Олена Сідова не тільки очолює роботу з кадрами в обласній раді, а й викладає в Центрі підвищення кваліфікації держслужбовців. Я би хотіла поспілкуватися в першу чергу, поділитися своїм досвідом роботи, що стосується кадрової роботи, тому що на сьогоднішній день не у всіх об'єднаних територіальних громадах є фахівці з кадрової роботи. Тож спікери консультували учасників, як вирішити кожне окреме питання, чи то призначення на роботу, чи то встановлення рангу держслужбовця. Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. 16-та виставка місцевих видавництв під назвою «Миколаївська книга» відкрилася в бібліотеці імені Марка Кропивницького. На книжкових полицях представлено 400 книг, 150 з яких – новинки. Виставка приурочена до Міжнародного дня книги та авторського права. Організатори мають на меті популяризувати творчість місцевих авторів та презентувати читачеві новинки краєзнавчої літератури. Директор Центральної бібліотеки імені Марка Кропивницького Тетяна Тверда розповідає, миколаївці дуже вибагливі книголюби. Заходи виставки, вони розраховані на дуже широку аудиторію. Це і люди такого вже і молодь, і люди похилого віку, це і науковці. Тобто на будь-який смак можна знайти зустрічі, якийсь захід в рамках Миколаївської книги. У повітрі запах книжкових сторінок та фарби. 17 друкарень, видавців-підприємців, видавничих центрів вищих навчальних закладів представили на виставці свої роботи. Чи не найбільша колекція у видавництві «Іліон»? Директор Ганна Румянцева каже, книговидання серед миколаївців слід популяризувати. Люди в місті, вони взагалі не знають, що у нас відбуваються якісь книжкові форуми. Люди у нас в місті, звичайні перехожі, вони не знають, що у нас в місті видаються книги. Ви розумієте, взагалі рівень нашої реклами і рівень нашої пропаганди книжкової культури. Нашої реклами і рівень нашої пропаганди, взагалі культури і книжної продукції. Серед гостей заходу – голова Миколаївської обласної організації Національної спілки письменників Віра Марущак. Письменниця впевнена, подібні заходи розраховані саме на читача. Таким чином миколаївці можуть дізнатися більше про улюблених авторів та знайти щось нове. Це потрібно для читачів. Чому? Тому що ми повинні дбати саме про читача. І якщо говорити про сьогоднішнє свято, то це саме їх свято. Тому що автор написав, він іде з цією книжкою вже до свого читача. А читач повинен знати, а бібліотекарі, як лоцмани у морі, повинні направляти читача до тієї чи іншої книжки. Виставка триватиме до 27 квітня. Організатори розповідають, на миколаївців чекає справжнє книжкове свято. Зокрема, зустрічі з місцевими письменниками, презентації нових збірок, краєзнавчі квести. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Перша на сьогодні добірка новин вичерпана. Побачимось незабаром о 8-й годині. Дочекайтеся.